Просто зараз ми маємо можливість поговорити з міським головою Кременчука. Віталій Малецький долучається до нашого ефіру. Пане Віталію, вітаємо вас. Чуємо вас. Сьогодні у Кременчуці дуже важкий день. І вчора був важкий день. Фактичний удар по цивільній інфраструктурі, по торговому центру забрав десятки життів. Наразі ми маємо інформацію про те, що не встановлено контакт ще з 36 людьми. Це працівники торгового центру, це відвідувачі, це люди, які опинилися на території, на площі біля цього великого центрального в місті торгівельного центру. Расисти вдарили ракетами по місту. Одна з цих ракет розірвалася прямо всередині торгівельного центру, коли там ще залишалися люди. Не всі встигли евакуюватися і відійти на безпечну відстань. Пане Віталію, ми висловлюємо і вам, як міському голові, наші співчуття у зв'язку з цією страшною трагедією, напевно, що найгіршою в історії міста, так, за весь час. Але як просувається рятувальна операція? От вчора надходили повідомлення, що навіть міська громада долучилася до порятунку, тероборона. Яка ситуація на даний момент? Вчора в перші хвилини після ракетного удару дійсно до рятування людей долучилися всі ті люди, які були поруч і які перебували в торгівельному центрі. Це були представники і національної поліції, і просто волонтери, і просто звичайні перехожі, які замотували обличчя мокрими речами і заходили, витягували поранених. Зараз працюють на ліквідації наслідків підрозділи ДСНС майже з усієї центральної України. Дійсно, сьогодні йде вже розбирання завалів, йде встановлення фактів цього злочину світового масштабу. Сьогодні тут присутня генеральний прокурор України Ірина Венедіктова. Вона зараз працює разом з слідчою групою на об'єкті для встановлення картини того, що відбулося. Але нам всім зрозуміло, що це злочин. Це злочин проти мирного населення. Злочин вчинений зумисно, тому що в цьому торговому центрі не було військових. Не було ніяких складів, не було нічого. Він розташований в центрі міста, поруч з житловими будинками. І люди, які тут загинули, абсолютно всі люди, це мирні люди. Пане Толі, а скажіть, скільки ще орієнтовно можуть тривати розбори завалів і скільки орієнтовно ще людей може там бути? По той інформації, якою ми зараз володіємо на ранок, немає зв'язку, повторюся, з 36 людьми. Зараз встановлюються можливі контакти, можливо, хтось просто виїхав або перебуває десь за межами міста з відключеним телефоном. Надія все-таки залишається. Роботи будуть тривати ще близько 2-3 днів, тому що рятувальники лише сьогодні можуть зайти технікою всередину. Площа торгівельного центру була більше 10 тисяч квадратних метрів. І зараз не всі завали ще розібрані. Саме зона ураження, зона обвалу зараз залишається на... Там працюють рятувальники. На жаль, ми мусимо констатувати, що жертв може бути більше. А скажіть, будь ласка, що із постраждалими, наскільки тяжкі травми? Відомо, що двоє дітей, за попередньою інформацією, станом на вчора було серед постраждалих. Що відомо на цю мить? Ми вчора відвідали ввечері постраждалих в лікарні. У нас зараз є 7 тяжких поранених з різними ступенями ураження. Це і мінно-вибухові ураження, це і певні опікові ураження. Зараз ці люди потребують і перебувають під інтенсивною терапією. Всього в лікарні більше 20 людей, а за медичною допомогою звернулося 57. Знаю, що дехто навіть не звертався, тому що в них були легкі, на їхню думку, травми. Це осколкові, це склон, яке розбивалося і розліталося в різні сторони. Зараз наші медики працюють, всім необхідним вони забезпечені. І дякую за допомогу нашим містам, нашим обласному керівництву, які швидко відреагували і забезпечують лікарню і наших постраждалих всім необхідним. У місті сьогодні буде оголошено триденний траур, жалоба за загиблими. І сьогодні буде проведено позачергову сесію міської ради. Міська рада допомогу виділить для лікування, для тих, хто постраждав внаслідок цієї ракетної атаки расистів. Пане Віталію, якщо вже, можливо, є нові подробиці того перших хвилин,
того, що сталося, цієї трагедії. Я рахував, от, за офіційними відкритими даними, що приблизно 8 хвилин було в людей від моменту оголошення повітряної тривоги для того, щоб залишити торгівельний центр. От як все це розгорталося? Чи чули люди, в принципі, в торговому центрі цю повітряну тривогу? Чи були там якісь місця для укриття? Що вам відомо про ось перші хвилини? Більшість людей змогла покинути і торговий центр, і парковку велику перед ним. Але не всі встигли вчасно вийти. Більше лишалося працівників, які зачиняли магазини, які завершували евакуацію своїх відвідувачів і поступово виходили. Частина з них була вже на вулиці в місті, де відбувався збір при повітряних атаках. Багато серед них також є поранених. Але влучання ракети в сам торговий центр тут дійсно потягло такі тяжкі наслідки. Після цього почалася велика пожежа, яку ліквідовували пожежні підрозділи з Полтавської області, з Черкаської області, з Києва протягом кількох годин. От саме пожежа потім стала ще одним чинником, який забрав людські життя. Що ж, пане Віталію, сподіваємося, все ж таки надія лишається, і всі постраждалі одужують, і будуть все ж таки встановлений зв'язок з тими, які зараз зниклі безвісти. Дякуємо вам ще раз, прийміть наші співчуття, співчуття усьому Кременчугу. Родинам загиблих робиться все для того, щоб зараз допомогти пораненим, і дуже велике прохання допомогти з протиракетною обороною.